Верховна Рада має насамперед розглянути соціальні законопроекти. У цьому упевнені в опозиційній платформі «За життя». Нардепи від цієї політсили підготували пакет документів для посилення захисту вразливих верств населення. Усі подробиці у нашому сюжеті. 25 законопроєктів і всі про соціальний захист населення. Такий пакет документів пропонують розглянути в опозиції. Там і про підтримку внутрішньопереміщених осіб, і про перегляд мінімальних зарплат та пенсій, і про захист материнства в Україні. Сьогодні ми договорились підписати меморандум о соціальному діалогу між ми, безусловно, представляємо опозиційну платформу «За життя». Ми пригласили також інші політичні фракції і партії присоединитися до цього меморандуму разом з лідерами громадських рухів України. І основні задачі, які сьогодні ми обговорюємо, це відновлення соціального діалогу України, відновлення соціальної захисту в нашій країні. Під головним куполом опозиційна платформа «За життя» сьогодні скликала Соціальну Раду України. Учасники заходу – громадські активісти, експерти, працівники соціальних служб та самі нардепи. Є невідкладні проблеми, які потребують вирішення вже зараз. Йдеться передусім законопроект 1075, який запланований в п'ятницю останнім пунктом порядку денного, і не дай Боже його проголосувати. Цим законопроектом припиняється чинність законів, які прийняті Верховною Радою Української РСР. В тому числі закон 796 про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Можуть залишитися без будь-якого захисту 1,8 мільйонів ліквідаторів, потерпілих, евакуйованих дітей, в тому числі дітей-інвалідів. Тож опозиціонери пропонують створити робочу групу, щоб опрацювати всі потреби населення та закласти в бюджет на наступний рік необхідну для соціальної сфери суму. Необхідність такого майданчику, як Соціальна Рада України, вона має велике значення в сучасних умовах, оскільки завдання народних депутатів доносити до відома центральної влади ті проблеми, які мають реальні наші виборці, ті пересічні громадяни, ті українці, які сьогодні відчувають потребу в захисті. За рішенням засідання опозиціонери направлять узгоджені пропозиції президії Верховної Ради. Лариса Зубенко та Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер».